Я – підприємець. Офіційно займаюсь торгівлею в інтернеті. Ознайомившись з новими вимогами законодавства щодо фіскалізації розрахунків з початку 2022 року, зрозумів, що у мене є альтернатива. Я змінив спосіб оплати з реквізитів платіжної картки на реквізити поточного рахунку, відкритого в банку, та продовжив роботу у цьому році без касового апарату та без порушень законодавства. Знайте, що можна працювати в білу без готівки, так як здійснення оплати на поточний рахунок дозволяє обходитись без касового апарату. Щоб міцно спати, рекомендую в білу працювати.